Ще про одне повідомлення, яке ми не могли оминути увагою в цьому випуску. В Міжгірському селі Колочава вже незабаром з'явиться сучасний культурно-мистецький центр. Будівництво проходить за фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках реалізації програми транскордонного співробітництва Польща-Україна-Білорусь. Великі конструктиви вже зроблені, тобто сам амфітеатр, бетонна частина, потім дерев'яна конструкція зверху, яка і всередині сцена, де буде розташована, зараз робиться покрівля. І вже безпосередньо другим етапом будуть внутрішні роботи, оздоблювальні, інженерія, сантехніка, плитка і так далі. Ну, саме оздоблення амфітеатру. Та як у нас багато фестивалів, він якраз нам буде доречний. Сам проєкт великий, це, можливо, один з найбільших інвестиційних, тому що в цілому в проєкті беруть участь аж 10 партнерів, тобто головний партнер 11-й. У нас 3 партнери по ту сторону, тобто зі сторони Європейського Союзу, а решта тут. Інвестиційна складова, тобто будівельні роботи та реставраційні роботи проводяться в місті Косів. Далі Тустань, іде реконструкція, там невеличка, по-моєму, якоїсь садиби. І саме будівництво культурно-мистецького центру тут, в Колочаві. Загальна вартість проєкту – понад 5 мільйонів гривень, 90% – це європейські кошти, решта – співфінансування з області. Важливість будівництва об'єкту важко переоцінити, як для розвитку туризму, так і для збереження культурних традицій краю. Складатись амфітеатр буде з кількох частин – цокольного поверху, з конференц-залом, а також музичного і сценічного залів. Тож проводити тут будуть на лише фестивалі, а й різноманітні конференції. Тим часом мукачівці свого амфітеатру так і не дочекалися. Нагадаємо, в місті досі нема палацу культури. На реконструкцію з коштів платників податків міста було виділено близько 60 мільйонів гривень. Нема і сучасного стадіону, на якому жителі міста могли б займатися спортом. Зате кошти знаходять на фестивалі та так і незавершені будівництва, на яких шляхом нескладних підрахунків експерти виводять зловживань на десятки мільйонів. І повертаючись до теми амфітеатру, зони відпочинку для жителів та гостей Мукачівської ОТГ, де можна би було проводити концерт, вистави, то його у місті, як не складно здогадатися, нема. Правда, ще у 2016 році представники команди, яка нещодавно стала на той час керувати Мукачевим, оголосили про плани побудувати амфітеатр, правда, в зовсім іншому місті, у парку поблизу вулиці Федорова. І нагадаємо про долю ділянки, де колись знаходився амфітеатр, який добре пам'ятають мукачівці старшого покоління. Наразі знаходиться вона у власності родини Мукачівського міського голови, що підтвердила і відповідь на запит, яку свого часу отримала редакція М-студіо. Земельна ділянка площею 6117 квадратних метрів з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування майнового комплексу амфітеатру продана 24 квітня 2008 року рішенням сесії. Вартість становила 502 тисячі гривень, всього-навсього 86,02 копійки за квадратний метр. 30 серпня 2011 року виконком погоджує подання умов для будівництва торгівельно-розважального комплексу з офісними приміщеннями на об'єднаних власних земельних ділянках по вулиці Садова 30, Садова 28, 26Б, 26В, 2-3 з приствоєнням поштової адреси Садова 30. Цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування майнового комплексу, амфітеатру, будівництва та обслуговування житлових будинків та торгового закладу. Власник товариства «Мукачівський інститут меблів». У свою чергу власниками товариства «Мукачівський інститут меблів» є рідний брат та дружина Мукачівського міського голови Андрія Балоги. Досі тут не здійснено роботи, про роботу амфітеатру навіть не йдеться. Нагадаємо, земельна ділянка у парку майже в самому центрі міста, тож говорити про те, яка її справжня цінність та які надбудови з часом постануть тут, побачимо. Будівельного паспорту про проведення робіт із зазначенням вихідних даних об'єкту будівництва та його власника теж нема. У 2008 році покупець мав зобов'язання побудувати амфітеатр за власні кошти для громади міста, і тому земля мала таку ціну. Хто і чому ці умови змінив, на яких підставах, адже згідно рішення виконкому від 30 серпня 2011-го йдеться вже про будівництво торгівельно-розважального комплексу з офісними приміщеннями на об'єднаних власних земельних ділянках на вулиці Садова, попри те, що цільове призначення земельної ділянки йшлося у 2008 році як амфітеатр для громади міста, можемо тільки здогадуватися.